Хореографію з ліхтарями присутніх привітали юні танцюристи. Урочистою естафетою привітань підхопила ведуча заходу. У своїй діяльності Червоний Хрест України з моменту свого створення керується принципами гуманність, неупередженість, нейтральність, незалежність, добровільність, єдність, універсальність. Він займається організацією шпиталів, пунктів харчування, надання допомоги біженцям, інвалідам, дітям-сиротам. Силами членів та організації Червоного Хреста у 20-х роках ХХ століття були побудовані численні протитуберкульозні венерологічні диспансери. Зі сцени продовжували лунати хронологічні відомості про витоки створення Червоного Хреста. Так, в 1859 році Андрій Дюнан, спираючись на досвід Севастопольської оборони, вирішив створити міжнародну інституцію допомоги пораненим. 1863 року в Швейцарії на терені організації «Суспільна організація» розпочав роботу Міжнародний комітет допомоги пораненим, що в 1876 році отримав назву Міжнародного комітету Червоного Хреста. Женевські конвенції про поліпшення долі поранених під час війни були розроблені в 1864 році. У цей період виник вислів «Перша перев'язка визначає долю пораненого». Таким чином, уся діяльність Червоного Хреста пов'язана з доглядом за людиною, яка потребує допомоги, чи під час поранення, чи під час інфекційного захворювання, чи під час голодомору. На заході відмітили заслуги міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста від початку заснування. Зокрема, пригадали усіх тих людей, котрі самовіддано працювали в її лавах. В роки Другої світової війни в шпиталі на території Обухівської школи номер 1 працювала медсестрою Шкуратяна Надія Васильівна, надавала медичну допомогу пораненим бійцям. А з 1958 року Обухівську районну організацію Товариства Червоного Хреста очолювала Києва Антоніна Себастьянівна. З 2010 року і по теперішній час місцевий осередок Червоного Хреста очолює Баукова Галина Миколаївна. І щирими словами вітань до ювілярів звернулися представники районної ради, райдержадміністрації та Обухівської міської ради. В нашій державі це найпотужніша і найвпливовіша громадська організація. Важко підрахувати і оцінити кількість добрих справ і допомогу, яку надав Червоний Хрест людям. Я хочу подякувати нашому міськрайонному Червоному Хресту, всьому колективу і особисто Галині Миколаївні Бауковій за співпрацю з районною владою. У нас взаєморозуміння, ми надавали допомогу, сприяли і будемо надалі допомагати і сприяти Червоному Хресту в їхній благородній справі. Роботу Червоного Хреста важко переоцінити, адже там, де з'являється знак Червоного Хреста і там, де з'являються працівники Червоного Хреста, у людей, які потребують допомоги, з'являється віра в те, що є люди, які готові прийти на цю допомогу, з'являється надія на те, що все буде добре. І вони відчувають ту любов, з якою приходять на допомогу працівники Червоного Хреста. Тому велика вдячність вам за вашу роботу. І, будь ласка, діти. І невеличкий подарунок. Дякую. Якщо подивитись історію нашої держави, то ніякі політичні дії, ніякі зміни в суспільстві не впливали на їхню діяльність. Тому що їхня діяльність – це діяльність милосердя, це діяльність допомоги малозабезпеченим людям, це діяльність допомоги тим інвалідам, тим багатодітним сім'ям, тим постраждалим, тим учасникам війни, тим пораненим, які потребують цієї допомоги. І своє завдання вони на сьогоднішній день виконують і в нашому районі.
Подяка Обухівського міського голови вручається Балковій Галині Миколаївні, голові Обухівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста. Подяка Обухівського міського голови вручається Мусієнко Наталії Петрівні, патронажній медичній сестрі Обухівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста. Вручення подяк продовжили з цінними подарунками від міської ради. Свого боку, міськрайонне товариство також вручило нагороди того дня. Запрошуємо Бочка Сергія Миколайовича, секретаря Обухівської міської ради, отримати подяку за вагомий внесок у твердженні ідеалів милосердя, гуманізму, доброчинності та з нагоди 100-річчя організації Товариства Червоного Хреста. Плескаємо! Я вітаю не як голову районної ради, а як свого благодійника, тому що із 14-го року, мабуть, ніхто, скільки, як би сказати, його не вивозив мене, і по 11-й, да, десь ми були, і в районі на всіх заходах, і після роботи на своїй лічній машині убивав, грузили все, що могли. Так що я дуже вдячна своєму благодійнику. І як голові районної ради, дійсно, за фінансування. Я вам дякую за роботу. За останні 8 років організація встигла втілити у життя чимало корисних програм. Це і допомога пайками хворим на туберкульоз, проведення різноманітних тренінгів, благодійних акцій, організація культурних поїздок, пам'ятних флешмобів за участі учнівства Обухівщини. Здійснювало міськрайонне товариство і збір допомоги нужденним, організовувало пункти обігріву для певних категорій населення та проводило багато інших важливих заходів на теренах Обухівщини. На урочистостях відзнаками за благодійність нагородили місцевих волонтерів. Теплі слова вітань голові міськрайонного товариства Галині Бауковій лунали зі сцени і від колишніх колег зі стоматологічної поліклініки. Я щиро вас хочу привітати. Сторіччя – це дуже велика така дата. Багато чого зроблено, багато чого створено, багато чого ще буде творитися. Я дуже вдячна владі, яка оцінює їхню роботу, яка підтримує. Продовжився святковий захід розважальною програмою. Твоя любов веде в незнаний світ, так будь вовік, благословенна мама. Марина Кошкіна, Олександр Довбиш, студія «Барт».